Отказ прийнятий, партнере. Так, гаразд. Я так не казатиму більше. Красуня, га? Це повний фарш. У неї динамічний круїз-контроль, система автоматичного паркування. Уявляєте, вона сама може паркуватися. Звучить, наче я цій машині не потрібен. Пішли. Що? Чого це? Чекай, тату. Полегше. Він просто виконує свою роботу. Вибачте за це. Він доволі складна людина. Розкажіть нам більше. Це наша перша модель з повністю цифровою панелью управління. Тут нема запалювання. Куди вставляти ключа? Ну, насправді тут немає ключа. Тільки брелок. Сам ти брелок. Він любить переробляти назви речей у образи. Вчора назвав мене дверним дзвінком. Ну, тоді я маю вам також розказати про блютуз. Сам ти блютуз. Роман. Мене насправді звати Роман. Гей, тату, чому б тобі не присісти? Давай я поки сам поговорю з Романом. Гаразд? Слухай, жоден з нас не хоче провести всю суботу, з'ясовуючи відносини з ним, так? Тож ми маємо бути в одній команді. Дякую. Гадаєте, ми зможемо витягти його на тест-драйв? Бо в цьому я реально сильний. Ну, звісно ж. Хоча доведеться додати хромовані диски, якщо ми купуватимемо цю машину. Це я можу організувати. Супер. О, а ще доведеться проїхати через МакДрайв і купити нам сніданок, бо він має переконатися, що може їхати та їсти одночасно. Але в мене немає готівки. Це не проблема. Ми підвеземо тебе до банкомату. Романе, я не хочу, щоб ти втратив цього клієнта. Гаразд. Зараз тільки візьму брелок, тобто ключа. Зватиму це ключа. Ти мені подобаєшся, Романе. Я одразу зрозумів, що ти особливий.